Як живуть нікопольці під залпи ворожого озброєння, бачила моя колега Олена Мандалюк. У нас дом цілий, ну, я ж прильоти, от прильоти. В общем, опасно. Так звучить Нікополь посеред білого дня. Все довкола здригається від вибухів. Російська армія не припиняє обстрілювати мирне місто ані вдень, ані вночі. Какой военный объект или что тут, ну, инфраструктура какая? Спальный район, рынок, все. Не знаю, почему сюда. Вон, и там не были на первая клиника, там тоже стекла посекло. Просто по больнице. Біля п'ятиповерхівки на асфальті квіти. Кілька днів тому тут загинула літня жінка. Ворожий снаряд застав її посеред вулиці. Під час того обстрілу ще шестеро нікопольців зазнали поранень. Осколками посікло багатоповерхівку. Сюди ворожі снаряди прилітають не вперше, розповідає пан Петро. У цьому ж будинку чоловік тримав магазин побутової техніки. Через ворожу атаку все згоріло – і товар, і стіни. А там багато. Там, ну, щоб пів магазина вигоріло. Що ви? О, бачите? Бачите, нам опасно тут стояти, так що ви збирайтесь і їдьте додому. Попри збитки, які вже завдав ворог, та щоденну небезпеку, пан Петро продовжує жити і вести бізнес у рідному Нікополі. Проте каже, торгу майже немає. Ой, от це за три дні взагалі ніхто не заходив. Три дні, а так от. Людей, та хто буде ходити, ви що? Ні. А ви збитки рахували, скільки ви? Щоб я нервничав і не спав, що мені треба рахувати. Дуже великі збитки. Тим часом канонади ворожих пострілів не стихають. Тільки що ви пам'ятали 10 минут, дуже громкі і виходи, і приходи. Только сюда. Да, было. Наскільки страшно? Страшно. Страшно. Ну, улыбаюся. Що делать? Лише завчора російська армія 7 разів відкривала вогонь по Нікопольщині, випустила 30 снарядів, один чоловік поранений. Загалом за 16 місяців постійних обстрілів у районному центрі російські снаряди вбили 29 людей. Поранено 191 жителя. На зараз у нас майже 4800 пошкоджених об'єктів. Це різні будівлі, квартири, будинки і тому подібне. На жаль, обстріли продовжуються, і ми робимо все для того, щоб швидко усувати наслідки цих обстрілів, щоб саме нікопольці могли і надалі проживати як в своїх будівлях, будинках, так і в місті. Нині у Нікополі залишається приблизно 40% жителів. Ми живемо, все, стара частина, кожен день десь щось упало, там, ну, дай Бог, що не на голову, і слава Богу. З Дніпропетровської області з вірою в перемогу і ЗСУ. Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.